Астрологічний прогноз на 2 грудня. Овен. Непорозуміння на службі або в стосунках з партнерами можуть негативно відбитися на просуванні справ. Особливо небезпечно перенавантажувати себе. Чоловікам Овнам не слід починати нові справи, працювати з документами. Ймовірні ускладнення в особистому житті або любовні розчарування. Вам потрібно впоратися з емоціями і переосмислити свої вчинки. Не відмовляйтеся від допомоги і підтримки близьких і друзів. Тілець. Цей день не підходить для думок про кохання. Все може виявитися зовсім не таке безхмарне. Можливі з'ясування стосунків. Не впадайте у відчай, якщо з'ясуєте для себе щось неприємне. На службі сьогодні вам слід бути вкрай обережним і уважним. Сьогодні краще не втручатися ні в які суперечки, так як вас можуть зробити крайнім. Близнюки. Сприятливий день для близнюків, які працюють в сфері бізнесу. Скоріше за все, вас очікує приваблива пропозиція, яка обіцяє непогані грошові доходи. Постарайтеся нікому не говорити про свої задуми, так як можете привернути до себе увагу недоброзичливців. Зірки попереджають про вірогідні сварки або ускладнення в спілкуванні з близькою людиною. Рак. Цей день не найкращий для того, щоб думати про кар'єру. На службі сьогодні вам слід бути вкрай обережним і уважним. Роботи буде через край. Вона як ніколи дратуватиме. В кінці дня ви відчуєте втому. Вечір проведіть в колі сім'ї. Лев. Суперечливий день, коли відносини з партнерами перевіряються на стійкість, а намічені плани вимагають перегляду. Сьогодні чоловікам потрібно впоратися з емоціями і ретельно обдумати свої вчинки. Прагнення до відповідальності може зіграти з вами злий жарт. Жінкам сьогодні не слід давати обіцянки або їх вимагати. Діва. Сьогодні вам загрожують непорозуміння на службі. Будьте пильні і не приймайте ніяких необдуманих рішень. Багато чого буде залежати від вашої витримки. Не варто міняти вид діяльності. Даний період цьому не сприяє. Уникайте нервового перенапруження. Це джерело важких захворювань. Терези. Сьогодні ви зможете відчути підтримку і допомогу близьких. Ймовірно, здійснення всього позитивного, що намічалося в попередні дні. Зросте сексуальний потенціал і особиста чарівність, що благотворно позначиться на працездатності і здоров'ї. Скорпіон. Сьогодні можлива тимчасова незадоволеність собою і оточуючими. Не поспішайте змінювати місце роботи, інакше ваше фінансове становище може змінитися в гіршу сторону. Не варто безглуздо ризикувати, це не для вас. Перечекайте, і удача не змусить себе довго чекати. Стрілець. Вдале розташування зірок, життєвий потенціал знаходиться на високому рівні, що забезпечить реалізацію всіх ідей, задумів і починань. Стратегічне мислення, вміння бачити за дрібними деталями головне, принесуть високі результати. Деякі непередбачені труднощі змусять шукати незвичайні шляхи вирішення проблем, нетрадиційний підхід до справи. Козиріг. Сьогодні ймовірні непорозуміння з колегами. Через необґрунтовані звинувачення або критичні зауваження ви можете втратити здатність плідно працювати. Не виключено, що ваша скромність заважає вам знайти те місце, на яке ви заслуговуєте. Водолій. Все, за що ви не візьметеся, буде вдалим. Однак в особистому житті можливі ускладнення. Не робіть висновків, поки для себе все не з'ясуєте. Вони можуть бути помилковими. Риби. Сьогодні риб чекає день подолання сумнівів і встановлення рівноваги в почуттях, думках і вчинках. Мало хто з риб будуть здатні до ризикованих операцій. Небажано займатися новою невідомою для вас справою. Відсутність рішучості в діях може привести до грубих помилок. Не варто покладатися на удачу. Не рекомендується важка фізична праця і напруга. Це був астрологічний прогноз на 2 грудня.